У місті інспектують місця укриття. Військова адміністрація міста ставить завдання перед головами райрад та керівниками підприємств слідкувати за станом бомбосховищ. На території Тернівського району розташовано 158 захисних споруд. Це саме як сховища, так і найпростіше укриття – це підвальні приміщення. Загальною ємністю до 19 тисяч осіб. Також дана захисна споруда, в якій ми наразі знаходимося, вона належить, знаходиться на балансі і під управлінням одного з промислових підприємств міста, яке надало дану захисну споруду для потреб місцевого населення. Дана захисна споруда, вона забезпечена фільтровим вентиляційним обладнанням, медичним пунктом, санітарними вузлами, також є підключення до телефонної мережі міської АТС, та також облаштовано койко-місця і місця для сидіння, для перебування зручного тут населення. Це бомбосховище одного з промислових підприємств району. Його збудували ще у 70-х роках минулого століття. Споруда має надійне бетонне покриття і може прихистити одночасно 300 людей, у тому числі маломобільних громадян. Має герметичні броньовані двері, надійну вентиляцію. Створено запас води, їжі та медикаментів. Всі необхідні засоби пожежогасіння. За ствердженням фахівців, ця захисна споруда відповідає всім вимогам. Знайти місце знаходження найближчої захисної споруди містяни можуть на інтерактивній карті укриттів Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.